Останній Рамштайн, на мій погляд, він стосувався та привлювали в першу чергу дві теми. Перша тема – це дійсно протиповітряна оборона. Друга тема – це зимовий період ведення бойових дій. А перша тема, вона дуже актуальна, ми розуміємо. І наші партнери те, що вони у відкритих, викладають у відкритих джерелах, ну, тобто номенклатура, наприклад, і зброю, яка буде надана Збройним силам України, або щось інше. Це те, що викладається в відкритих джерелах, але є те, що і про що не йде мова, про що не кажуть, що є таємницею. А коли буде потрібно, ми про це дізнаємось. Але на сьогодні в нас нагальна проблема – це саме сучасні ППО. Хавк, так, мім 23 це добре, дуже добрий зенітно-ракетний комплекс, особливо якщо кажучи про те, що він неодноразово модернізувався та відповідає потребам часу. Але все ж таки це не зовсім те, що нам потрібно саме зараз. Він може відпрацьовувати, ну, наприклад, ударні гелікоптери. Ну, добре, по ним працює. А по винищувачам, штурмовикам, бомбардувальникам фронтовим, які на тому чи іншому рівні по висоті знаходяться, висоті польоту, по іншим об'єктам. Але якщо ми кажемо, наприклад, про більш складний якийсь об'єкт, і як балістична ракета, то Хавк, він, ну, не дуже ефективний у цьому випадку. Тобто це підвищення наших можливостей по нанесенню ударів, але дивлячись саме про який об'єкт йде мова. Тому, на мій погляд, саме зенітно-ракетні комплекси, які орієнтовані на знищення балістичних об'єктів, ми також отримуємо. Про це також йшла мова. Але ми про це дізнаємось не одразу. Бо, ну, знову ж таки, коли ми отримуємо цю зброю, про це не треба розповсюджувати дійсно по всім відкритим джерелам. А щодо другої теми, ну, звісно, це зимовий період, тому що багато хто каже, що на зимовий період буде якась пауза, буде якась там анабіоз бойових дій, все таке інше. Ні, нічого такого не буде. Не тому, що хтось каже, що в зимовий період досить складно вести бойові дії, ні. А в зимовий період відбувалися найбільш криваві та найбільш масштабні баталії в будь-який період історичного часу. Ну, та ж сама зимова війна в Фінляндії. Битва за Сталінград. Сучасна українська історія, найкривавіші баталії 2014-2015 року – це бої за Дебальцево. А вторгнення, повномасштабне вторгнення в Україну, знову ж таки, відбувалося саме у лютому, взимку. Тому у цій війні, в зимовий період, перемагає саме та сторона, яка найкраще підготується. І Збройні Сили України, і вже ми можемо казати про це, готуються набагато краще, аніж це роблять російські окупанти. І наші міжнародні партнери це дуже добре розуміють, та нам у цьому допомагають усім можливим. Та ми бачимо, який було зроблено акцент саме на допомозі ЗСУ в зимовий період, щоб максимально ефективно продемонструвати свої можливості по звільненню території, будучи майже всім забезпеченим.